Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. І перед нами трійка найкращих фіналістів. Абдельрахім Муаят, 97 балів. Дар'я Ковтун, 91. І Ескен Зова, в якого 90 балів. Попереду в них вирішальні пісні, які визначать переможця. Ребята, смотрите, я посмотрел же на трех людей, вытянул трех карты. Смотрите, первая падает карта. Мы на победителя сейчас смотрим. Да. Первая карта падает. Смотри, Паш Жезлов. Паш Жезлов символизирует юнца. Да. Маленького, неопытного, скажем так, но может быть со своей претензией. Смотри, как он стоит, видишь? Еще и кучерявый. Еще и кучерявый, да. Дальше башня, она как вода, ну, посмотри, она прям может снести всех нас просто-напросто своими эмоциями, понимаешь? Но смотри, последняя падает у нас дьявол, на него, на нашего крымчанина, и он реально как дьявол, ну посмотрите, да есть он даст что-то сексуальное, даст что-то вот какую-то энергию, да, последнее, точно, он может посмотри. Так вот, да. Но смотри, здесь победа не важна. Здесь главное показать себя. В 39 лет впервые выйти на главный канал страны. Значит, закрываем его, правильно? Дьявол, он же хитрый. Но подожди. Это мы-то ушлые знаем. А сотню ж можна обмануть? Здесь явно какая-то идет трансформация. Я не знаю, сильная. Мені чомусь іде оця карта. Мне тоже. Вот у меня тоже такое чувство, что победит мальчишка. Ось вона, найкраща трійка фіналістів, яких обрали ви, наша сотня. Один з вас переможе. Отримає головний приз у півмільйона гривень. А також особливий подарунок від партнера проекту «Укрзолото». Ексклюзивна золота зірка. 139 чорних і білих діамантів. Це унікальна прикраса, розроблена майстрами «Укрзолото» для неймовірного переможця шоу «Співайці». Хто це буде, вирішить фінальний батл. Умови фінального батлу прості. Кожен претендент виконає по одній пісні. І той, хто набере найбільшу кількість голосів нашого журі, стане переможцем шоу. Але результати ми дізнаємось тільки після фінального виступу. Так цікавіше ж, правда? Рекомендую 100! Три по 100? Отже, найважливіший батл фіналу шоу «Співають всі» починається просто зараз. Щось мені здається, що зараз вони можуть себе показати з іншого боку. І першим співатиме Абдельрахім Муаят. Вітайте! Кстати, очень сложно сейчас. А вдруг он лучше споет, чем тот парень сейчас? Ну да. Вот как сейчас выладывать? Еще и не знать вообще, сколько за тебя проголосуют, потому что не будешь ничего видеть. Слушай, ну на кону 500 тысяч, извините. Это вам не игрушки от Димы Калиденко. Боже, як він хвилюється знову. Він так мило, як на першому ефірі, тоді ножкою так тупцює з ніжки на ніжку. Ну, конечно, ребенок переживает. Давай! Я навіть не знаю, що ви зараз відчуваєте. When I heard that sound, when the walls came down, I'm thinking about you, about you. When my skin goes old, when my brain turns cold, I'm thinking about you, about you. Second from my heart, bullet from the dark, helpless
I surrender, shocked by your love. Holding you like this, with poison on your lips. Only when it's over, the silence is so powerful. He was almost love, he was almost love. He was almost love, he was almost love. When I heard that sound, when the walls came down, I'm thinking about you, about you. When my skin goes old, when my breath does cold, I'm thinking about you, about you. When I run out of breath to breathe, it's your ghost I see. I'm thinking about you. Світова зірка. He was almost love. We bleed ourselves in vain. A tragic is this game. Turn around, I'm holding on. Some of love, your love is gone. Carrying the load with things that feel like stone. Knowing that we nearly fell. So far, life is hard to tell. Yeah, we came so close. He was almost love. He was almost love. He was almost love. Hey! When I heard that sound, when the walls came down, I'm thinking about you. Hey! About you. When my skin goes old, when my breath does cold, I'm thinking about you. Абдельрахим Муаят, ваши обыски! Спасибо большое. Догадайся. Нет. Моя книга мне правым глазом, а левым. Дуже гарно, дуже гарно. Ты голосовала? Ну что, зараз буду казать? Ты маленький. Браво, браво. Ты гений. Все, все, выдыхай, выдыхай. Ты офигенный. Ты понимаешь, у меня опять платье треснуло, поэтому все правильно. По картам у нас все получается. Я розумію, що ви зараз під великим враженням. Але це дуже відповідальний момент, в першу чергу, для всіх вас. Тому що від кожного вашого голосу залежатиме доля і ім'я переможця. Наступним учасником, який співатиме за перемогу в шоу «Співають всі», буде Даша Ковтун. Ой, Даша, я хочу получить просто наслаждение от твоего выступления. Удачи. Давай, давай, до гори. Это же человек сейчас. Берегите нервы. Успеху. Успехи, да. Женя, уже тисни кнопку. Уже можно. Еще не можно. Еще не можно. Давай. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient de si loin que je viens de rêver sans mille musiciens. Un jour, cet air m'a rendra folle. Sans courage, j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours à ma voix et sa voix couvrait ma voix. Прекрасная мама
sans trop battre les gestes. Toute la comédie des amours sur cet air qui va toujours. На нашу трійку лідерів, на те, як ви співаєте, я відчуваю себе дитиною в Діснейленді. Я ніколи не чув і не бачив таких талантів. Дякую вам. Ваші оплески! Це була Дар'я Ковтун! От це фінал! Ну, вона крута, слухай. Ні, це вибір, вже... от останній вибір був прям супер влучний. Це щось. Ще одна пісня за перемогу. Ще одне голосування. Зустрічайте Ескензова. Ай, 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 ай! Добрий вечір. Не знаю, скільки у тебе балів, це ще капець. Це ще жорстко. По-моєму, весь сьогоднішній день це капець. Да, весь сьогоднішній день це ще капець повний. Люди, я вже їм валідол. Давай, давай. Це капець, це не фінал, а просто валідол. Молиться, молиться. О, господи, да зачем? Що ви робите з нами? Обожнюю цю пісню. Якби я міг врятувати світ, ім'ям назвав би твоїм, зробив би так, щоб все навпроги, завжди співало ми і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю це кохання, ти моє перше і останнє. Тобі так личить моє кохання. Дивись. Кайфовий чувак! Якби я міг долати час, я б золотий вік знайшов. Питати всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти вся з ніг до голови. Кохання, тепер я знаю це кохання, ти моє перше і останнє, тобі так личить моє кохання. Для нас з тобою цей велетенський світ стає такий лихий. Він людина мюзикл. Розправим крила.
і по тим. Нас з тобою є кохання. Фінал, неймовірний спів, і це кохання, що називається «Співаючи». Дякую, Ескен, дякую. Ну ти нажов, ну нажов. Я не можу сказати. Можеш, ти не там, ти мені можеш на вушко. Обережно. Обнімашки. Я не рівнивий. Погано, вона дуже красива. Дуже. Надзвичайно. Але ж я її чоловік. Краще рівнувати. Кохання, о-о-о, тепер я знаю це кохання. Да, ну это было классно. Я ж сьогодні, да, ви ж понимаете, що не зря кудрявився сьогодні. Ти ві бузи натягивав. Та вони всі фантастичні, вони всі офігезні. Вже за хвилину ми дізнаємося ім'я переможця. Але спершу я хотів би подякувати всім вам за неймовірний, яскравий, емоційний, неперевершений сезон шоу «Співають всі». Дякую, сотне! А ще я хочу подякувати нашим партнерам ОЛТВ, які роблять диван не лише у світі інтернет-телебачення, але й на шоу «Співають усі». Учаснику, який посяде друге почесне місце, вони дарують телевізор та трирічну передплату на ОЛТВ. Ого! У них завжди знаєте, що подивитися. Отже, усі три фіналісти виступили. Зараз ми побачимо результат того, хто набрав найменшу кількість балів. Ой, Господи, Боже мой! Ми оголошуємо третє місце першого сезону шоу «Співають всі». Третє місце. Ну давайте уже, у мене зараз серце вилетіє. Невже не 100? Третє місце. Та що ж таке? Серед наших фіналістів у першому сезоні шоу «Співають всі» Даша Ковтун. 67 балів. Ви бачите результат. В смислі? Я тебе сказав. Ми дякуємо тобі. Це заслужена... Це по-чесному. Заслужена бронза. Як сотня тебе вітає. Дякуємо, Даша. Даша! Фредді виграє. Фредді виграє. Фредді виграє. Маш, Фредді виграє. Я запрошую підійти до мене. Ескена Зова і Абдельрахіма Муаяда. Просто істерика. Просто істерика. Це просто. Хто ж зверти вильта? Ребят, ви круті! Спасибо. Виграє чорненький, я так думаю. Я з тобою соглашусь. Фокіна теж за чорненького, а этот голосує за... Извини. Я би за малого. Да, за малого. А Гена голосує за кудряшку. Він хоче, щоб було два переможця. Я за Едіт Піаф голосувала. Хочеш, відкрию секрет? Ну. І за всіх трьох проголосувала. Я не змогла обрати одного. Вони всі такі сильні. Мені дуже цікаво, хто переможець, але я відчуваю, що Фредді виграв. Фінал такий
ну, драматичний. Тут всього було, і сльози, і експресії, і, ну, і всього. Для оголошення переможця першого сезону народного вокального шоу «Співають всі» я запрошую на цю сцену лідера сотні Наталю Могилевську. А вона вже знає, яка відповідальність. Да. Та ні, от этот парень виграє зараз. Майкл Джексон. Це було найпрекрасніше шоу. Я хочу подякувати всім. Я хочу подякувати нам. Ми зробили таку роботу. Просто неймовірно. Який шалений емоційний фінал. Все було прекрасно. Такий сезон. Просто в мене немає слів, залишилась тільки музика. І ще одна маленька річ. Дізнатись, хто сьогодні переможець. Покажіть, будь ласка, результати. О, я дивлюсь на кудряшку. Ну. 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 Да. Держим лица. О, божечки. Покажіть результати. Я без твой. Я говорила, все, теперь я буду танцевать. Я не знаю, мені радіти чи мені засмучуватись, бо я за них обох болівала. Ескензова, у тебе друге місце, 79 балів, вітаємо. Від наших партнерів Бол ТВ. 3 роки телебачення і телевізор, а також ці оплески від нашої сотні. Дякуємо! Я в шоці! Я в шоці! Браво! Ось він! Переможець першого сезону! Шоу «Співають всі» на телеканалі «Україна»! Абдельрахім Муаят! А там Дімаш! Спеціальний подарунок від наших партнерів «Укрзолото». Золота зірка і... Шалений діамантовий мікрофон! Ось він! Переможець! Ці оплески! Народна любов, статуетка! І золота зірка! У Абдельрахіма Муаята! Ми дякуємо всім і співають всі! Фінал найемоційнішого шоу України